По продовженню теми по пророщуванню насіння хурми. У нас поки там не будемо звертати увагу на назви. Ось так вони гарно проростають. Є просто такий нюанс, що деякі сорти хурми скидають. От, наприклад, казав, не будемо звертати хіро. Хоч вони хіро, але вони самі скидають оболонку насіння з себе. А є такі сорти, от, наприклад, як Джіро. От Джіро, йому потрібно допомагати, тому що, ну, є такі ось нюанси, що, ну, не хоче він скидати оболонку насіння. Ось ще один приклад. Але що помічено було, що краще дочекатися, коли вони, так сказати, висмокчуть зсередини все. Ну ось, для прикладу, знімемо ми насінину. Не хоче вона ще сама зніматися. О, бачимо, вона розкрилася відразу. Ось такий вигляд. Всередині є таке, як желе. І от коли воно висихає вже, то насіння саме його скидає. Мабуть, воно має якісь мікроелементи, які потрібні для листя, коли воно ще ось так зажате. І листя, ось те сімідолі, так сказати, як у нас соняшник усе мають. І воно має підживу якусь. Блін, не хочеться зламати. Заради експеримента. Ось ми зняли, бачимо, сімідолі. Так сказати, воно саме не скинуло, але ми зняли. А всередині воно має таку желеподібну масу. Ну, як я думаю, скоріш за все, яка підживлює ці сімідольні листки, як ми їх називаємо, тому що якщо раніше знімаєш, то ось такий вигляд вони мають. Якщо раніше часу зняти самому, ось такий вигляд маємо. Ось цей розкрився сам, а ось з цього було знято. І вони мають жовте забарвлення, таке неяскраве, і дуже вони слабкі. А ось ті, що скинули самі, мають гарний зелений колір і вже відкриваються справжні листки. Бачимо, справжні листки вже підуть. Ну, дійсно, краще, коли сама рослина. Одна рослина в стаканчику. Ну, ми бачимо, поки коріння не вилазить. Але дійсно потрібно вже для досвіду, будемо мати на увазі надалі, потрібно краще кожну рослину в окрему ємність. І ємність краще брати 1,5 або літрові бутилки, дуже довгі, тому що хурма має дуже довге коріння, і для того, щоб воно не закручувалося. Ось так ми бачимо, як вилізло воно через дірочку стакана і починає закручуватися і підсихати, то треба довшу ємність. Тож, ось такі спостереження. Далі слідкуємо за вирощуванням хурми з насіння.